З 23 травня для українців доступна послуга обміну відновлення посвідчення водія в дії. Відтепер можна подати заявку на заміну свого водійського через застосунок у кілька кліків. Як скористатись новою послугою, розкаже Ірина Прокопишин. Понад 3 тисячі водіїв вже скористалися новою опцією обміну та відновлення водійського посвідчення через застосунок «Дія». Послуга активна з 23 травня. Левова частка заявок надійшла до сервісного центру МВС номер 3245 в Київській області. На ранок сьогоднішнього дня надійшло 2683 заявки. Надійшла така кількість через дію, ми їх опрацьовуємо. На сьогоднішній день опрацьовано більше 1400 заявок. Значить, є ряд тих питань, які опрацьовуються елементарно, тобто нема порушень, вся інформація є. Це 10 хвилин. І інформація пішла в програму «Дія». Скористатися діджиталізованою версією послуги обміну та відновлення можуть всі, хто змінив наявні у старому посвідченні особисті дані, або ж дані на бланку є нечитабельними. Також у випадку, коли термін посвідчення минув. Функція доступна і для тих, хто втратив посвідчення. Заявник має змогу обрати електронний варіант посвідчення, який діятиме на території України, Польщі та Молдови, або замовити пластиковий зразок водійського посвідчення. Обираючи другий варіант, електронна версія документа автоматично продублюється у застосунку. Однак є й певні обмеження. Є інші варіанти, це коли у громадян є порушення 124 статті, там порушень, більше 2 порушень ПДР та інше. От їм відхиляється ця інформація для коригування або відмова, загалом відмова. Громадяни, які в дію заходять, хочуть, щоб ми надали таку послугу, тобто щоб ця послуга була дійсна, то на протязі 10 хвилин після заявки вони повинні сплатити цю послугу. У випадку наявності порушень правил дорожнього руху, заявник, який хоче отримати нове посвідчення водія, має ще раз підтвердити свої знання та вміння кермувати автомобілем. Тобто, хто має більше 2, то ті повинні складати іспити. Вони обмежені в цьому праві отримати посвідчення водія, тому що вони повинні складати іспити. Це треба фізично звернутися на початку, скласти іспити, і при позитивній складанні вони можуть отримати сам документ. Аби подати заявку у дії, потрібно зайти у розділ «Послуги» та обрати потрібну. А наприкінці оформлення заявки на заміну чи обмін водійського посвідчення треба обрати сервісний центр МВС, де ви зможете забрати пластикову версію документа. Не треба ні фотографій, не треба там ряд моментів, які необхідні для вимог документа. Вони вже черпаються із реєстрів міграційної служби, попередніх, там отримання паспорта, закордонного паспорта. Ці всі, називаємо так, дані, вони вже є в мережі. Якщо ж виникли технічні складнощі, водії можуть звертатися за консультацією на офіційний сайт головного сервісного центру МВС. Ірина Прокопишин, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».